бути прикордонником, треба не лише бути фізично витривалим, але й спортивно підкованим та готовим до труднощів. Більше 19 тисяч чорнобильців нині живуть на Буковині. Цього тижня виповнюється 29 років з дня аварії на ЧАЕС. Вже наступного місяця в Чернівцях запрацює новий автовокзал – модерний та просторий. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Вже наступного місяця в Чернівцях запрацює новий автовокзал. Будівництво його вже почали на вулиці Руській на території заводу «Гравітон». Автовокзал обіцяють спорудити сучасний та багатофункціональний. Скільки грошей на нього виділять, владники не кажуть. Зізнаються, кошторис ще не склали, бо будують за недержавні кошти. З нового вокзалу відправлятимуться автобуси у різних напрямках – як міжміських, так і міжнародних. Керівники обіцяють, за добу на станцію прибуватиме до 400 автобусів. Кажуть, місця для автобусів достатньо. Планують зробити 10 критих платформ. Головна особливість станції – облаштованість вокзалу для людей з особливими потребами. В приміщенні автостанції буде передусмотрено каси, каси для продажі людей з обмеженими фізичними можливостями, тобто для інвалідів, туалети, включає також і для інвалідів з розділенням жінський, мужський. Новий вокзал розташували на вулиці Руській, що у районі Гравітону. Вважають, таке розміщення є вигідним для міста. Розположення цієї автостанції дозволяє не проїжджати через міст, тобто зберегти в чистоті і первозданності історичну частину міста. Водії, що працюють на старій автостанції, яка неподалік, вагаються, чи переїжджатимуть на новий вокзал. Якщо доведеться, куди ми дінемося? Там інакше, там плитка, там гарно. Людям буде набагато удобніше. Якщо цей закриє, то, звісно, приїдемо. Де ми будемо грузитися? По-любому, треба і тут, і там. Ну, нам це устраює, вроді би. У пасажирів, які ледве не щодня користуються послугами цієї станції, думки різняться. Лучше тут, знаєте, села близько і тут ближче, і тому буде добре. Мені все одно. Думаю, буде нормально. Ну, там согласні, а що? Більше місця, більше автобусів, щоб було. І ще і дороги пускають. І дороги пусті ремонтують. Щоб люди не стояли, от дощ, сніг йде, там всі стоять. Звісно, буде, наївно. Може, буде порядок. Ні, буде ціна 8 гривень, 7 кілометрів, а 11 кілометрів буде 6 гривень. Керівники майбутньої автостанції кажуть, вокзал буде облаштовано за першокласним зразком. Тут будуть кімнати відпочинку для водіїв, кімнати для матері та дитини, медпункт, а також кафетерій. Запрацює станція вже за півтора місяця. За словами працівників департаменту містобудівного комплексу та земельних відносин, новий автовокзал не є державним. Кошти на нього шукають приватні підприємці. Олександра Агієва, Ярослав Левицький, «Місцевий час». 26 квітня – річниця найбільшої техногенної аварії людства. 29 років тому о 1:23 ночі вибухнув четвертий реактор Чорнобильської атомної електростанції. На Буковині нині є більше 19 тисяч чорнобильців. Радіоактивна хмара тоді осіла на кілька буковинських сіл, а ліквідовували аварію на Чорнобильській АЕС понад 2 тисячі мешканців нашої області. Кількість радіації після вибуху четвертого реактора Чорнобильської атомної електростанції в 40 разів була вищою, ніж при вибуху бомби в Хіросімі в 1945-му. За місяць після аварії на ЧАЕС 40-річного водія пана Костянтина відправили розчищати територію Чорнобиля. Зачистка території і навіть той слой ґрунта, куди? Туди, на могильник. Куди їде і що саме там сталося, Костянтин Мінтенко не знав. Їхали по дорозі, бачимо, ми їдемо туди, в Чорнобиль, а евакуйовані з Чорнобиля. Там вже на той час сіткою обклали колючим дротом цим, щоб не заходити туди за територію. Ну, якось то моторожно було. Наслідки двомісячної роботи на Чорнобильській АЕС відчув згодом. Чути у горлишки, чути перші, так думаю, а може сигарет поміняв чи що. Ну, через півроку це вже почалось. Там болячка. На Буковині майже 1500 ліквідаторів, яких направили в Чорнобиль у перший рік після аварії. Більше 400 стали інвалідами. Коло 400 чоловік
це різні, це перша категорія, інваліди першої, другої, третьої категорії. Є у нас 8 чоловік лежачих інвалідів, що не встають, вже давно вони вдома лежать. Із року в рік владники дякують чорнобильцям, які, не шкодуючи власного здоров'я, рятували інших від радіації. Тим часом досі багатьом чорнобильцям скрутно із житлом, і попри пільги на комунальні послуги, пенсії бракує на ліки. За статистикою, 33% буковинців серйозно або частково відчули вплив наслідків катастрофи на ЧАЕС на своєму здоров'ї. Майя Гумена, Ярослав Новицький, місцевий час. Дороги, війна та брак грошей – основні вороги розвитку туризму у Чернівцях. Міжнародна науково-практична конференція, присвячена питанням туризму, відбулася у столиці Буковини. Власним досвідом та порадами ділилися експерти не лише з інших областей України, але й з-за кордону – Румунії, Польщі та Республіки Молдова. Чудові дороги. Саме через них нерідко туристи не доїжджають, аби побачити красу Буковини, а відповідно їхні кошти так і не поповнюють бюджет. Фахівці, котрі зібрались на міжнародній конференції, говорили не лише про розвиток готельно-ресторанного бізнесу та спортивного туризму, а й необхідність покращення інфраструктури Буковини. Адже відомо, там, де комфорт і сервіс, там туристи. Як повинна виглядати підтримка держави? Це не так, що держава повинна будувати готелі або будувати ресторани чи будувати туристичні атракції, створювати туристичні продукти. Це все робота підприємців. А держава повинна просувати цей продукт, щоб закордонні і не тільки закордонні туристи залишали гроші для цих підприємців. Туризм – це ефективний інструмент для розвитку національної економіки. Там, де він успішно працює, пришвидшується соціально-економічний розвиток, покращується транспорт, зв'язок, будівництво, сільське господарство і навіть виробництво товарів. І чи вдасться українському туризму бодай зрівнятися з європейським, залежить від реформ, вважають експерти. Основна проблема України – це передання влади, передання влади в руки регіонального самоврядування. Це повільні темпи децентралізації – не єдина проблема. Недостатність фінансування, застаріла транспортна система, а ще обмаль реклами. І це попри те, що, зважаючи на висновки експертів, на Буковині рекреаційний потенціал – один з найвищих на теренах України. У нас є можливості зайняти туриста. Тобто той природний потенціал – це і річки, і ті ж гори, і лісний туризм, і рафтинг, і спелю тури, і екскурсійні, і поломницькі тури. Тобто потенціал досить потужний. Однією з найбільших перешкод розвитку туризму деякі експерти вважають військові дії на Сході. Інші, навпаки, кажуть, в цей складний час чимало держав хоче підтримати Україну. Ми зараз маємо такий етап, коли інвестори є надзвичайно зацікавленими у тому, щоб інвестувати в місто Чернівці. Допомагати експерти з-за кордону готові також своїми порадами і досвідом. Подібні міжнародні конференції – яскравий тому приклад. І оскільки від туризму залежить національний валовий продукт, експорт країни, кількість робочих місць та загалом рівень життя, фахівці радять не боритися з цим процесом. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький, місцевий час. Підсолодили. В чернівецьких садках вже з'явився цукор, повідомили в міській раді. Зі слів чиновників, 2 тонни цукру закупили благодійники. Цього має вистачити на найближчий місяць. Нагадаємо, через провал 2 тендерів в лютому та березні для дитсадків у Чернівцях не змогли закупити цукор. Наразі цю проблему вдалося вирішити завдяки благодійникам. Чиновники сподіваються, що підприємці для участі в тендері таки знайдуться. Відсутність цукру замінялася наявністю варень, джемів, меду, звичайного молока, яке було в якихось кількостях. Тому аж таки дуже несолодкого життя не було. Але тепер вже, власне, є і цукор, тому ця проблема до 6 травня, я сподіваюся, знята. А 6 травня маю величезне сподівання, що тендер відбудеться. В будинку через необережне поводження з вогнем маленьких котенят виникла пожежа. Коли їхня мати повернулася додому, то вогонь вже вирував, але пожежники всіх врятували. Такі сценарії вистави у Чернівецькому дитячому садочку. За допомогою таких театралізованих виступів рятувальники намагалися розповісти дітям про правила пожежної безпеки, а їхнім батькам нагадати про них. Так завершується тиждень безпеки життєдіяльності у Чернівцях, повідомляє прес-служба управління надзвичайних ситуацій в Чернівецькій області. Треба сказати, що найкращий вид діяльності з дітьми, де діти саме краще себе проявляють, це якраз під час ігрової театралізованої діяльності. Діти отримують знання про безпеку, про безпеку поведінки в побуті, на вулиці, вдома. Це є надзвичайно важлива робота, тому що дітки повинні знати всі правила поводження з вогнем.
Змагання з армреслінгу, метання гранати, підтягування та показові виступи. Буковинські школярі змагалися за звання майбутніх прикордонників. Спостерігала за турніром Олександра Агеєва. Вони бігали на випередки, розбирали зброю та боролись на руках. Тихо, стол сломаєте. 60 школярів із різних районів Чернівецької області змагались за звання найкращого юного прикордонника. Команди мірялись силою у різних видах спорту – бігу на короткі дистанції, підтягуванні та віджиманні. Учасники навіть метали учбові гранати. Налаштовували на перемогу школярів їх друзі та однокласники. Наші хлопці просто клас! Україна в серці в нас! За кожний вид діяльності команди набирали бали. Кажуть, такі змагання їм до вподоби, бо так вони мають змогу підготуватися до майбутньої професії. Я хочу стати прикордонником, тому що хочу захищати цілісність України. Прагнуть стати охоронцями кордонів держави і дівчата. Захищати кордон – це бути патріоткою, патріоткою України. У мене якесь тяжіння до цього, мені подобається. Це може після 11-го і буду поступати на прикордонника або щось такого. У заході також взяли участь і досвідчені прикордонники. Вони показували школярам, як затримувати порушників, які хочуть незаконно перетнути державний рубіж. Дій, прикордонний наряд! Пас! Хорошо, молодець! Також учасники могли побачити, як насправді працівники прикордонної служби шукають наркотичні речовини та зброю. Охоронці кордону кажуть, такі змагання допоможуть виховати справжніх професіоналів у цій справі. Ці діти у майбутньому можуть стати перед питанням вибору професії. Хтось вибере цивільну стезю, хтось вибере військову. Ось, і для того, хто вибере військову, між малих, скажімо, літ ознайомлюється з такою непростою професією, а тому вже в подальшому зможе зробити чіткий вибір. Такі змагання проводитимуть щороку, щоб вже з молодого віку навчити підлітків охороні кордонів України. Олександра Агієва, Іван Чижик, місцевий час. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації про все, що коїться в світі, Україні та Чернівцях, знайдете на нашому сайті ACCCV.UA. Всього нам лише доброго.